Ну що ж, пані та панове, знову вітаю вас на каналі Lux Games. Мене звати Євген, і сьогодні я хочу розповісти вам про гру під назвою Corsairs Legacy від українських розробників. Тож сідайте якомога зручніше та приготуйтесь уважно слухати та дивитися. Буде цікаво. Проте, перед початком прошу вас підтримати україномовний контент на YouTube. Зробити це дуже просто. Достатньо підписатися на канал, поставити уподобайку цьому відео та написати будь-який коментар. Погодьтесь, це дуже просто і не займе у вас багато часу, тож сподіваюся на вашу підтримку. Ну а тепер давайте ближче до діла. Почнемо трохи здалеку та відкотимось аж у 2000 рік. Тоді вийшли «Корсари. Прокляття далеких морів». Саме ця гра поклала початок легендарної серії, у яку багато хто з нас грав у дитинстві. Далі були «Пірати Карибського моря», вони ж «Корсари 2». А потім у 2006 році в світ вийшли «Корсари 3», які згодом отримали ще декілька різних сюжетних оновлень та виходили на дисках з різними підзаголовками у назві. Ігрова серія була дуже вдала, і розробники з Росії планували випустити «Корсари 4», але не судилося. Студія не поділила авторські права та згодом розвалилася. Проте, як би там не було, фан-база у «Корсарів» на той час вже сформувалася, і геймери не збиралися забувати про улюблену гру, тому весь час самостійно підтримували інтерес до «Корсарів», власноруч розробляючи величезну кількість модифікацій. Хоча у глибині душі усі сподівалися, що колись знайдеться розробник, що знову оживить старих «Корсарів». І знаєте? Це сталося. А головне, сталося там, де, мабуть, ніхто і не очікував. У 2021 році українська студія Mauris зненацька анонсує піратську пригодницьку гру під назвою Corsairs Legacy. Як потім стало відомо, серед розробників є багато фанів ігор про піратів та тих, хто добре знайомий зі старими корсарами. Тож можна сказати, що зараз нових корсарів роблять, так би мовити, фанати для фанатів, що, як на мене, дуже круто. Ну а тепер давайте я трохи вам розповім про те, як граються та як відчуваються Corsairs Legacy. Почнемо з очевидного. Якщо подивитися на ігроладні демонстрації гри, то неважко буде помітити, що вона усіма своїми аспектами дуже схожа на старих корсарів. Це, до речі, стосується не тільки ігроладу, а й графічної складової. Проте не подумайте, гра не буде виглядати як корсари з 2000-х років. Вона базується на Unity і має дуже непогану картинку. Особисто я зміг протестувати демоверсію з морськими боями та абордажами і можу з упевненістю сказати, що візуально гра виглядає добре. Кораблі високодеталізовані і їх дуже приємно роздивлятися. Море, небо та острови також круто зроблені, і під час гри ти дуже швидко реально починаєш відчувати себе капітаном вітрильника. Що ж стосується морських боїв, то вони виконані на високому рівні. Тут вам і пороховий дим після гарматного пострілу, і раптові пожежі від потрапляння бомб у судно, ну і, звісно, летючі у всіх напрямках друзки після потрапляння ядер у корпус корабля. Усе це разом з просто прекрасним звуковим оформленням чудово грає на атмосферу і швидко занурює вас у гру. Теж можна сказати і про абордаж. Працює він, до речі, так само, як і колись у «Корсарах». Ви просто підпливаєте до ворожого корабля і можете взяти його на абордаж, після чого відбувається завантаження окремої абордажної локації, де ви зі своєю командою будете намагатися захопити вороже судно. До речі, що стосується рукопашного бою, то він відбувається більш сучасно, хоча й дуже схожий на те, що ми з вами колись бачили. У нас так само є звичайний та сильний удари шаблею, є удар по колу та, звісно, блок. З вогнепальної зброї є пістоль, і тепер при його використанні у вас є можливість самостійно прицілитися на ту ціль, яку вам треба. В
цілому абордаж відчувається досить масштабною подією завдяки великій кількості людей у вашій команді та у команді ворога. Єдине, що мене здивувало, це відсутність будь-якої крові у грі про жорстоких піратів. Як би ви не намагалися порубати ворогів у капусту, крові ви не побачите. Можливості відрубати комусь руку разом з шаблею теж у грі не передбачено. Хоча це було б досить круто, як на мене. Коротше кажучи, якщо підвести підсумки того, що особисто мені довелося побачити, можу сказати, що гра виглядає як ремейк старих Корсарів. Тобто у нас є все найкраще, що було у Корсарах, але воно приправлене сучасною графікою та новими цікавими механіками. Сподіваюся, що вже у близькому майбутньому ми зможемо спробувати версію гри з можливістю зійти на берег, щоб дослідити міста та джунглі, які їх оточують. Ну і звичайно, вже дуже хочеться поскоріше дізнатися більше про сюжет гри та історію головного героя Джека Рекхема, якого доля примусила стати піратом. Тож наприкінці хочу побажати розробникам удачі у подальшій розробці гри, ну а усіх глядачів закликаю обов'язково додати гру до свого списку бажань у Стімі. До речі, напишіть у коментарях, чи грали ви у старі версії Корсарів, і якщо так, то яка з них була вашою улюбленою. Ну а також чекаю на вашу думку щодо самих Corsairs Legacy. На цьому мушу відкланятися. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось. Бажаю наостанок усім мирного неба над головою та хай вам щастить. До зустрічі!